На Сумщині полісмени завадили крадіжці століття. В Роменському районі група зловмисників намагалася поцупити нафту. Правоохоронці спіймали ділків практично на гарячому, коли ті зі спорядженням та необхідним обладнанням намагалися зробити врізку в нафтопровід, що проходить по території Роменського району. Неподалік поліцейські перехопили ще двох чоловіків – учасників махінації. Вони їхали вантажівкою, яка й мала вивезти вкрадену нафту. Та як з'ясувалося згодом, затримані – це просто пішаки. Всі, як один сказали, їх найняли зробити таку брудну роботу. Хто замовник – невідомо. Знають тільки, що він також із Роменського району. Нині слідчі встановлюють ім'я цього чоловіка.